Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У нас мають відбутися чергові вибори президента та парламенту у цьому році, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук. Але слуги російського народу скасували вибори. Вони не віддадуть іншим владу, поки всю Україну не окупують російські загарбники. Вибори у США проводилися під час громадянської та світових воєн. Голосували тоді на передовій з допомогою відкрипних талонів. 20 травня 2024 року закінчується конституційні повноваження президента України. Конституція України, стаття 103. Отже, чергові укази Зеленського будуть нелегітимними, зокрема, і указ про продовження воєнного стану, яким через закон про правовий режим воєнного стану проведення будь-яких виборів скасовано. Має відбутися голосування на сайті ЦВК. Це має бути створений Центральною виборчою комісією електронний кабінет виборця. Тоді зможуть проголосувати усі, у кого є смартфони чи ноутбуки, всі, хто захищає Україну на фронті. Всі українці за кордоном також можуть взяти участь у чергових виборах президента України. Під керівництвом зрадників неможливо перемогти російського ворога. Мають бути завжди вибори. Демократія – це вибори. Влада стає легітимною саме через вибори. Зрадник Зеленський, який втратить президентську недоторканність 20 травня 2024 року, має бути заарештований за державну зраду. Після півночі 20 травня – вільна Україна або продовження шапіто. З кінця минулого року розгорталася дискусія щодо строків завершення президентських повноважень Володимира Зеленського, чи можуть вони бути продовжені під час війни воєнного стану і у який спосіб. Зробивши аналіз норм Конституції і чинного законодавства з цього питання, я обнародував висновки у газеті «Україна молода» у статті «Момент істини. Україна або Зеленський. Українці, вибір за вами. 02.02.24». Метою публікації було привернути увагу президента, народних депутатів, суддів Конституційного суду, юристів, в першу чергу фахівців конституційного права, щоб вирішити питання легітимності глави держави після 20 травня 2024 року. Аналіз норм Конституції дав підстави зробити однозначний єдиний висновок. П'ятирічний строк президента України Володимира Зеленського закінчується рівно опівночі 20 травня 2024 року. З цим висновком погодилися всі фахівці, з якими я обговорював статтю. Серед них були доктори юридичних наук, професори конституційного права, судді КС Верховного суду та інші правники. Конституція також чітко встановила, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження автоматично продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного або надзвичайного стану. Стаття 83 Конституції. Для президента України такої можливості Конституція не передбачає. Про легітимність влади пише прокурор Жебрівський. Чи має право Зеленський після 20 травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує всіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права. Він не розуміє, що українці – освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського як президента після 21 травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину. Але я б хотів би поговорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином. Чи здобуде Україна перемогу при президентстві Зеленського? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні. Якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається. Він не красна дівиця, котра має подобатись чи не подобатись людям. Питання у тому, чи спроможний він організовувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати всіх зусиль, щоб врятувати її. Якщо проаналізувати діяльність Верховного Головнокомандувача, то на сьогодні у Зеленського немає плану дії, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі. Але все це до української нації жодного стосунку немає. Мародерство, як було, так і продовжує набирати ще більших обертів. Корупція також набирає більших масштабів. Економікою займається помічник президента ФСБ Сівковича Гетьманцев і нищить економіку. Зовнішню політику курує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, що він поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність. Не запущено виробництво боєприпасів. Насправді, та лінія оборони, куди відходили наші воїни, в кращому випадку, це земляні траншеї, а не доти чи кампоніри. Тобто відсутні місця для передислокації, та навряд чи можна знайти те, що він робить для перемоги. Вся нація б'ється, щоб здобути перемогу, а сонцесяні робить все, щоб перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після 20 травня 2024 року, то як законослухняний громадянин я буду цього дотримуватися. Але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму, тому що перебування Зеленського на посаді Верховного Головнокомандувача – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці, хто розмінував Чунгар, хто вивів із Гостомеля бригади Національної гвардії України, хто прибрав війська Сумщини, за чиєю вказівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив вагнерівську операцію, хто їздив в Оман на зустрічі з Патрушевим, хто мародерить під час війни, питань більше, ніж достатньо. Зеленський має усвідомити,
йому час почати каятися. Тоді, можливо, у нього не буде 3 довічних терміни за державну зраду. Можливо, він обмежиться одним. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу Ради збереження України, її розвитку і для того, щоб в Україні була українська Україна. Насправді, Служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду в невиконанні Верховним головнокомандуючим своїх посадових обов'язків, але у мене є величезні сумніви, що новопризначені керівники СБУ будуть розслідувати цю справу. Проте всі мають знати, документи не горять, і покарання для Зеленського і його 6 менеджерів буде невідворотним, тому що занадто високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. Перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив, що наступу не буде, і всі українці будуть смажити шашлики. Нещодавно Буданов розповів, що гурт чітко знав, що 24 лютого 22-го року, 4-й ранку, почнеться наступ російських військ. І тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, поки почалось бомбардування України. Тобто, або порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив Верховного головнокомандувача про те, що є достовірна інформація про напад московитів у 4-й ранку, або Зеленський не довіряв ні ЦРУ, ні Мі-6, ні Байдена, ні навіть ГУРу, а яке йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки Путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це діагноз і як це корелюється? Начальник ГУРу оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ 24 лютого. Зеленський в цей час всім розповідає, що його розбудила Оленка, коли почали падати бомби на Україну. Повірити неможливо.